Ну, що стосується скарг, то вони будуть все одно ж розуміти це питання. Не буває ідеальних ситуацій, є хейтери, які, до яких все одно не так жалко, що у мене немає світла, дуже шкодую, що напроти усі. Це по-перше. Дійсно, ми в цьому році після закінчення опалювального сезону розпочали роботу підготовки до цього опалювального сезону. Багато роботи було зроблено. Що саме? Ну, по-перше, ми на рівні держави прийняли, визначили, що графіки повинні бути не три черги, як було у нас в минулому році, їх буде шість. Це по-перше. По-друге питання, ми все робили для того, щоб збільшити кількість побутових споживачів, яких можна виключати, для того, щоб зменшити навантаження і обмеження щодо критичної інфраструктури, а вдруге, щоб, ну, були те, що ви говорите, більш справедливі графіки і більш справедливі відключення. Тобто там на тих підстанціях і трансформаторах, де були рідні ячейки, ми робили під'єднання об'єктів критичної інфраструктури напряму. Це нам надало змогу додатково мати 24 МВт електричної енергії, 24 МВт електричної енергії споживачів, які ми поставили також в чергу. Зараз робота вона була ведеться і сьогодні на засіданні координаційного штабу, який у нас проходить по цьому питанню, ми додатково визначались. У нас є відділення поліції, які ми можемо, ну, які там споживають 1%, а 99% споживають споживачі, але ми не вимикали, тому що це критична інфраструктура. Ми запланували, що бюджети міст і відповідно бюджети обласні, ми можемо надати субвенцію ОВП для того, щоб вони зробили це перепідключення. Що стосується обленерго, вони в цьому питанні дуже активно співпрацюють, і я хочу відмітити, якщо ми будемо порівнювати з минулими роками, то обленерго на порядок почали працювати краще.